Що тут, Абрамович? Поки що ставте лайки авансом. По-любому. Де? Хто? Що? Де він є? Щоб балка не просіла, ще не б'єм. Опа. Зараз вже доски сюди забиваємо. Той вже буде держати. Зачем такий здоровий? Абрамович, сьогодні корпоратив не забули? СБУшки. Це хата згоріла, завалилась. Хату в хату стою. Людям нема де жити. Нема часу на проєкти, розрахунки. Того мене і найняли тут. Василь Абрамович, я вам дуже вдячний за 20 років співпраці. За 20 років я від Василя Абрамовича не почув поганого слова про когось. За 20 років я не чув ні разу, щоб хтось про Василя Абрамовича сказав щось погане. Я дуже гордий тому, що я маю такого друга, колегу і напарника, як Василь Абрамович. Ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.